Свого часу третину населення села Вільхівці Шевтячівському районі складали євреї. Осередком їх життя була синагога. Довгий час ця будівля не використовувалася і була занедбаною. Сьогодні вона отримала шанс на друге життя. Вільховецьку синагогу вважають однією з найстаріших в Україні. Кажуть, єврейська громада збудувала молитовний будинок у 1705 році. Протягом століть щосуботи у синагозі звершували молебні близько 200 євреїв з Вільхівців та навколишніх сіл. Будівля дуже цікава, вона має велике історичне значення, вона найдавніша у нас у громаді. Вона найдавніша синагога у Закарпатті і одна із найдавніших в Україні. Єврейські поселенці зробили вагомий внесок в економічний розвиток цієї місцевості. Серед них було чимало ремісників, торгівців. Велику увагу вони приділяли освіті дітей. Навчання теж проходило у синагозі. Старожили розповідають цікаві речі, коли тут жили євреї, як вони приходили на служіння. Служіння було роздільне, вони приходили, там були умивальники за синагогою, мили свої ноги, потім заходили до синагоги. Чоловіки окремо, жінки окремо. І ще на дверях, вони розповідають, були прибиті 10 заповідей. І вони шану віддавали цим 10 заповідям, коли заходили до синагоги. І ці 10 заповідей були прибиті не тільки тут, але і на дверях кожної оселі єврейської. Після масової депортації та знищення закарпатських євреїв радянська влада перетворила святиню на сільський млин. У 90-х роках будівлю використовували як склади. Останні 30 років занедбана будівля стояла пусткою. Та все ж усередині колишнього молитовного залу на склепінні дивом збереглися оригінальні розписи з зображенням гілок оливи та зірок Давида. Цього року, на щастя, у синагоги з'явився шанс на оновлення. Все почалося із наукової конференції, яка була проведена влітку 2019 року в Ужгороді. І після тої конференції, в рамках тієї конференції, до нас приїхала делегація євреїв з різних країн. Це були євреї з Канади, Ізраїлю, США, Румунії. Вони прийшли подивитися, що ж це за така стара будівля, і звершили тут, до речі, молебну. І після того ми розповідали їм, що ця синагога зараз в занедбаному стані потребує відновлення. І вихідці з Вільхівців дуже зацікавилися цим питанням. За справу відбудови синагоги взялася доброчинна організація зі США «Джерела спадщини Інк», яку створили євреї родом з Вільхівців та їх нащадки. З часом благодійний фонд з такою ж назвою творили у Вільхівцях. Будівлю синагоги передали у його власність. Щоб дізнатися про плани меценатів, ми звернулися за коментарем до Ради правління благодійної організації у Сполучених Штатах Америки. Благодійна організація «Джерела спадщини Інк» була заснована євреями-вихідцями із Вільхівців та їх нащадками задля збереження старовинних релігійних споруд, кладовищ та поселень у Східній та Центральній Європі. До того, як ми заснували цю організацію, ця група осіб уже зробила велику роботу у Закарпатті, адже близько 20 кладовищ були збережені та відновлені. Тобто ми вже маємо гарний досвід роботи у регіоні. Так, на сьогодні ми вже маємо благодійників із Сполучених Штатів Америки і будемо продовжувати розповсюджувати інформацію про нашу роботу як у США, так і в Європі, так і в Ізраїлі, аби більше людей змогли долучитися до нашого проєкту. Також наступними кроками є подання на гранти у Сполучених Штатах та Європі. Плани щодо Вільховецької синагоги полягають у тому, щоб, по-перше, зберегти її, реконструювати, і, по-друге, створити музей єврейської спадщини та меморіал Голокосту на базі синагоги. Завдяки співпраці меценатів та влади Вільховецької територіальної громади у жовтні цього року розпочалася реконструкція синагоги. На будівлі повністю перекрили дах, саме встигли до першого снігу. На черзі оновлення вікон, фасадів та внутрішні роботи. У відреставрованій синагозі відкриють музей єврейської спадщини. У Вільхівцях кажуть, наразі вже домовились про співпрацю з музеєм відомого єврейського письменника, нобелівського лауреата Елі Візеля у місті Сігіту Мармацієї у Румунії. У громаді переконані, синагога стане потужним магнітом для туристів не лише з України, а й за кордону. І, звісно, мекою для паломників-євреїв. А до того часу місцеві ентузіасти збиратимуть експонати та будуть вести пошукову дослідницьку роботу.